Ален Делон. Актор та головний секс-символ Франції. На його рахунку десятки гучних ролей та не менша кількість бурхливих романів. Він закохував у себе красуню, зраджував їх та безжально кидав. Ромі Шнайдер лишив, передавши записку через друга. Не визнав свого первістка від німецької акторки та покинув єдину офіційну дружину Наталі після 4 років шлюбу. Акторку Мірей Дарк він залишив, коли та потрапила в лікарню. Лише модель Розалі Ван Бремен пішла від нього перша. Сьогодні Алену Делону 83 роки. Він самотній. І світ жінок постав проти нього. Представниці чарівної статі обурилися, коли комітет Каннського фестивалю вирішив присудити Делону нагороду. Причиною критики стали публічні заяви актора проти жінок, одностатевих пар та мігрантів у Франції. Організатори фестивалю не схвалюють вислови Делона, та все ж вважають, що він заслуговує на золоту пальмову гілку.